Марина Майба каже, вимушено переїхала через війну до Хмельницького. Сьогодні прийшла в громадську приймальню управління соціального захисту населення, щоб дізнатися, чи продовжать виплачувати допомогу для її сім'ї у березні. Чоловік в мене інвалід, в нього має бути продовжена автоматично. У нас двоє дітей, я працювала штурмом, тож хотіла дізнатися, як продовжити ці виплати. Дівчата сказали, що маємо надію, що це все буде автоматично. Заступник директора департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної військової адміністрації Вадим Маруняк розповідає, з 1 березня автоматично виплати продовжать таким категоріям вимушених переселенців. Зокрема, це пенсіонери з доходом менше 9444 гривень на людину. Це також особи з інвалідністю першої та другої групи, це діти з інвалідністю, це діти, які отримують допомогу, батьки, на яких отримують допомогу, як на важкохворих дітей без встановлення групи інвалідності, це діти-сироти. Вадим Маруняк каже, вимушеним переселенцям виплати, яким не нарахуються автоматично, потрібно написати заяву. У цих випадках перевірятимуть середньомісячний дохід сім'ї. Допомогу залишать, якщо дохід менше 9444 гривень на одного члена, та вони належать до таких категорій. Це сім'ї, де, скажімо так, один із працездатних членів сім'ї здійснює догляд за особою з інвалідністю, за дитиною до 3 років або до 6-річного віку. Це, якщо працездатний член сім'ї, скажімо так, доглядає за дітьми до 14 років, у разі, якщо діти продовжують навчання в онлайн-режимі. За його словами, в тергромадах заяву на продовження виплат можна написати, звернувшись у виконавчі органи та ЦНАПи. У Хмельницькому в громадській приймальні управління соцзахисту упродовж березня, каже завідувачка сектору прийому громадян управління соціального захисту Хмельницької міської ради Оксана Шутюк. Вимушено переміщена особа має підготувати довідки. Вона бере довідку про доходи за 4-й квартал 2023 року, тобто доходи з жовтня по грудень для визначення середньомісячного сукупного доходу. А для дітей, які навчаються, потрібно для управління праці надати довідку з місця навчання. Суттєвим є форма навчання, на якій дитина навчається. За минулий рік на Хмельниччині допомогу отримували 44 тисячі сімей вимушених переселенців, говорить Вадим Маруняк. А через запроваджені зміни їх кількість зменшиться до 32 тисяч. Виплати не нараховуватимуть. Сім'ям, які здійснили покупку на суму, яка перевищує 100 тисяч гривень, які оплатили певні послуги, крім медичних, це сім'ї, які мають на депозитах кошти більше, ніж 100 тисяч гривень. Це сім'ї, які мають у власності житлові приміщення на підконтрольній території. За словами Вадима Маруняка, допомогу протягом півроку отримуватимуть люди, які звернулися по неї вперше. Надалі, якщо там у складі сім'ї є працездатні члени сім'ї, необхідно стати на центр зайнятості для того в пошуках роботи. Якщо людина не знайшла роботу та не стоїть на обліку в центрі зайнятості, виплати їй не продовжать, говорить Вадим Маруняк. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.